Вітаю вас, шановні телеглядачі! У сьогоднішньому ефірі ми поговоримо про таланти нашого краю – талановиту молодь. Гостем нашої студії є керівник зразкового художнього колективу хору та ансамблю «Тоніка» при Палаці творчості дітей та юнацтва Рудь Наталія Миколаївна. Доброго дня! Доброго. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, чи можна вважати наш край талановитим, багатий на таланти? Я думаю, так. Тому що дуже багато, як ми дивимося телебачення, і наше телебачення Хмельницьке, і дивимося взагалі інші центральні канали України. Ми бачимо той навіть конкурс «Голос діти», що показав, і скільки колосально талановитих, обдарованих дітей є на Україні. А особливо, я вважаю, що дуже співучі люди – це є і діти, є на Поділлі. Це особливо чомусь так показує досвід, що саме діти, які приїжджають з сіл, вони більш голосистіше, чим навіть не знаю, чим це, чи це колорит села так діє, що більш такі голосисті, розкріпощені, вільні. Дуже багато здібних дітей. Тому я вважаю, що Хмельниччину можна вважати одну із талановитих співучих країв нашої України. Розкажіть про ваш колектив, саме про «Тоніку». Скільки взагалі він вже діє, скільки він? Сам колектив вже десь біля 19 років, але я почала працювати з 2000 року, що не помиляюсь. І зараз хорова студія має близько 120 дітей. І це як музична школа, тобто діти поділяються на групи, ті, які прийшли тільки перший раз, це молодша група, далі середня група, старша група. І вже старших дітей, старшої групи, концертної групи хору я створила вокальний ансамбль «Тоніка». І теж він поділяється на групи, це молодша група і старша група. Він таки був при палаці, так? Це все при палаці, все це в хоровій студії «Тоніка» при Палаці творчості дітей та юнацтва. Хто взагалі зараз навчається? Може навчатися маленькі діти чи, можливо, дорослі? Яка вікова категорія? Дітей дуже багато. В нас взагалі навчаються 6 років по програмі. Але приходять діти і 5-річні. Якщо дитина талановита, якщо вона йде по розвитку на 6-7 років, то чому її не можемо взяти в колектив? Є і 5-річні діти. І випускається, якщо хтось займається, закінчує школу в 9 класів, то до 15, до 14 років, хто йде в 11, то до 16, до 17 років. Рік різний. І ось я веду з 5-річних дітей від і до 16-17 років. Взагалі, скажіть батькам, з якого віку вже можна дітей, можливо, з 5, з 4, приводити вже, віддавати в колективи, в ансамблі, можливо, там? От я трошки так прискіпливо відношусь до співу. Деякі хочуть, ще й 5 немає. Але тут питання в тому, що дитина, вона більше організовується, така більш організована, уважна. Вона може сприйняти ту інформацію, яку викладач подає, це мінімум 6 років. Тому що до того це така йде більш ігрова форма, як в дитячому садочку. А є програма, є план, який потрібно виконувати. І не завжди ці дітки малесенькі, вони в спромозі фізично оцю всю інформацію сприйняти і потім перетворити в роботу, так як ми вчимо пісні. Та є хореографічні постановки на ці пісні, не завжди вони витримуються навантаження. Тому, звичайно, 6 років – це так більш-менш оптимальний варіант. Але на вокал беру суто індивідуально, коли діти проходять стадії початкового рівня навчання, середній рівень навчання, і потім я вже сама відбираю, пропоную батькам займатися вокалом. Тобто це не всі діти, і не всіх я беру.
А взагалі талант в дитини в якому віці можна вже виявити? О, ці дітки, їх і в п'ятирічному віці вже видно їхній темперамент. Це все залежить від розвитку фізичного дитини, ну і взагалі емоційного. Я думаю, навіть приходять слабенькі діти, але вони достатньо емоційні, відкриті. Тобто можна мати, ну, якщо так сказати, не мати талант, там, можливо, але мати якісь певні здібності. Да. Просто потрібно мати бажання, в принципі, як так, і до всього. Так, так. Ну, приходять менш здібні, там, і десь не чують трошки, і координація слабкувата. Але якщо в дитини є бажання, велике бажання, то цей процес розвитку, так, щоб воно більш-менш стабілізувалося, проходить за рік, де дитина вже може в певному діапазоні проспівати елементарно, проінтонувати, як мінімум, її, а в процесі її проспівати художньо, виконати цю пісеньку. Тому все це від дитини залежить. Але діти здібні, всі здібні, але тут треба просто працювати. Я люблю трудоголіків. А взагалі бували випадки, що коли, наприклад, діти працювали, і, можливо, вони в чомусь перевершували тих, кому більш дано природою бути талантом? Є в мене такі, але я в процесі про них ще скажу. Є такі діти, але якщо дитина приходить не впевнена у собі, я як викладач, якщо я бачу потенціал дитини, я завжди зможу настроїти так дитину, щоб вона повірила в свої сили. Якщо дитина вірить в свої сили, вона довіряється повністю викладачеві, повністю довіряється. Вона слухає, не просто слухає, вона чує те, про що їй говориться. Та дитина дає результат, колосальний результат. І про цих яскравих дітей я трошки пізніше вам розкажу про своїх. Як ви взагалі ставитесь до конкурсів? Ну, конкурси – це хороша така річ в житті. Чому? Тому що коли ти їдеш на міжнародні чи всеукраїнські конкурси, ти бачиш на загальному рівні свій рівень, рівень своїх дітей, своїх вихованців. Є слабі конкурси, слабкуваті, є сильні конкурси, де приїжджає колосально багато обдарованих, сильних дітей. І ти вже бачиш, що тобі потрібно, що вимагають ці конкурси, який репертуар підібрати, що. Ну і взагалі конкурси, конкурс конкурсу – це така рознь, таке слово скажу. Тому що на одному конкурсі люблять українську пісню і тільки суто українське в сучасній обробці. На інший приїжджаєш конкурс, там треба тільки європейська музика. Українські вони не слухають, не хочуть навіть чути, є тільки європейські хіти, тобто цих світові хіти європейські. І тому тут треба їздити і вже знати, якщо ти знаєш, що ти їдеш на конкурс певний, там є свої вимоги, і ти вже знаєш, який репертуар готувати з дитиною, щоб дитина, ну, як мінімум, зайняла призове місце. Як часто ви своїми вихованцями берете участь у конкурсах і взагалі в яких? Їздимо по можливостях батьків. Батькам дуже велике дякую за те, що вони підтримують своїх вихованців, тому що це дуже фінансово складно. Я думаю, що викладачі, які займаються особливо естрадним співом, вони розуміють, що це колосальна витрата грошей. Тому що і пісню підібрати, і під пісню костюми, і дорога, і ці внески досить великі, я вважаю, це треба. Тільки завдяки батьків, батькам. Діти можуть, якщо є можливості, їздити і бачити рівні конкурсів. Ну, а конкурси, от ми їздили і у Львів, і на Східну Україну, і в Дніпропетровську, і в Ялті були на конкурсі, і навіть в Венгрії один раз були на міжнародному конкурсі. Ну, по можливостях кругом поверталися їде. З призовими місцями? Да, третє місце привезли, і то добре. Тому, ну, конкурси, я ж кажу, що це... Конкурси зараз всі платні, так? Да, обов'язково потрібно внески, немає. Внески, да. Державних нема, на жаль. Тому що, ну, можливо, за технічними такими можливостями, що організатори не мають можливість технічно прийняти велику кількість дітей, тому і проходять ці внески.
Але я знаю, що на що я можу розраховувати, коли от ми їдемо на конкурс і бачу перспективи. Я вважаю, що діти, особливо в солісти ансамблю і хору «Тоніка» – це одне ціле, це один єдиний колектив. Я вірю, що вони дадуть в процесі дуже гарні, колосальні результати. Я на це надіюсь. У нас останнім часом стають дуже популярні саме телевізійні шоу, яких дуже багато вже, і не тільки на регіональних, але й на центральних телеканалах. Взагалі, ваша думка, це допомагає, це дає дітям якусь певну практику? Чи, можливо, чи якийсь стрес того, що дуже багато дітей відсіюються, просто проходять тільки одиниці, найкращі? Якщо ви говорите про оце шоу перше, яке було телевізійне «Голос діти», то це трохи хвилюючий і нервовий конкурс. Чому? Тому що там дуже багато нюансів в цьому конкурсі. І от зараз мав бути другий тур, але його відмінили. Я вважаю, що правильно зробили. Чому? Ну, тому що дуже багато, як можна, от є на одному рівні, ну нехай от відібрали там 15 співучих дітей. Із цих 15 як можна виділити одного найкращого, якщо діти на одному рівні? В кого щось десь в одному жанрі краще, в другого щось в іншому жанрі. Тобто діти всі різні, але всі талановиті, але хочуть вибрати. Да, я не знаю, якось я до цього дуже так скептично відношуся і не дуже я ці конкурси люблю. Хоча на «Голос діти» от брав участь Саша Попчук. Теж ходить. Це вихованець вашої школи? Так, да. Ходить в ансамбль «Тоніка». Але він не попав в прямий ефір. І Рижак Поліана з Дунаєвець. Вона попала в прямий ефір. Здається, дівчинка народним голосом, так? Співала? Ні, вона співала естрадну «Агілєру». Ага. Ну, там є свої нюанси. А взагалі, от є конкурс «Крок до зірок», деякі діти люблять туди їздити. Ну, там дуже лояльно відносяться до дітей. Там не стільки конкурс, скільки, напевно, дають дітям більше шоу, дітям просто виступити. Вони там відпочивають, там немає ніяких образ, психологічних якихось таких стресів у дітей. Більш так спокійно це все продумано. То в такому варіанті, то шоу, телешоу може ще бути. Ваші плани, творчі плани на майбутнє? Які творчі? Працювати. В цьому році в мене в планах підтвердити звання зразкового художнього колективу України. Планується дуже велика програма і з репертуаром, як для хору, для ансамблю. І проєктується, зараз в планах є проєкт «Вечір української пісні». Я надію, що до фіналу він дійде, цей проєкт. Працювати, ще раз працювати. Час нашого ефіру майже вичерпано, тому на завершення можете звернутися до глядачів та щось побажати. Що я хочу сказати, що діти, які хочуть співати, хочуть навчатися, я запрошую, двері завжди «Тоніки» відкриті, приходьте, будемо працювати. А всім хочу побажати здоров'я крепкого, творчих досягнень і все, всіх благ. Я вам дякую за наш візит, бажаю вам реалізації творчих планів, а вам дякую, що дивилися. І нагадую, гостею нашої студії була керівник зразкового художнього колективу хору та ансамблю «Тоніка» при Палаті творчості дітей та юнацтва Наталія Миколаївна Рудь. Хай щастить! У студії працювала Руслана Єгорова.